Воїни-інтернаціоналісти відзначили 30-ту річницю Дня виводу військ з Афганістану. Мітинг проходив біля стели. Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих. Грамотами та подяками були нагороджені учасники бойових дій. Вони в Шерензі майже як 30 років тому. Ветерани афганської війни в супроводі місцевих жителів направляються до стели захисників. 15 лютого виповнилось 30 років з дати виходу останнього солдата з території Республіки Афганістан. З нагоди такої дати місцева спілка ветеранів провела традиційний мітинг. Ми традиційно на годовщину виводу військ з Республіки Афганістан збираємося, традиційно проводимо мітинг. Вспоминаем, прежде всего, сами общаемся, вспоминаем то, что было, кого мы, к сожалению, потеряли, кого с нами нету. Награждаем людей, которые достойны, я считаю, этого. Ну и, как правило, затем возлагаем цветы и традиционная солдатская каша. Колишні солдати та офіцери згадують своїх побратимів, що відійшли у вічність, та дякують тим, хто зміг прийти. Подяки та соціальну допомогу для воїнів-інтернаціоналістів підготувала і міська рада. Також листи подяки та визнання передала і обласна адміністрація. Та самі ж афганці називають це не головним. Натомість відзначають те, що не дивлячись ні на що, вони можуть зібратись разом і згадати свою історію. В 1984 году, в декабре, я уже знал, что туда поеду. Прошел ВВК, Годин, и поехал я. Я офицером поехал туда, в честь капитана. Через полгода приехал в отпуск, уже майором. Вот, ну что, два года провоевал, ни одного бойца не потерял. В 1989 году были выведены войска с Афганистана. И не последний солдат погибнул, а последний пограничник покинул туда. Мангруппы выходили последними, пограничные. Я учился в мореходке высшей. Потом добровольно ушел в армию в Афганистан. Попал в Афганистан. Остались мать, бабушка, дедушка. У нас из 30 человек, которые призывались, у нас 7 человек только пришло домой. И то из них 3 человека нормальных, а 4 инвалида. По завершенню офіційної частини члени спілки ветеранів Афганістану пішли куштувати традиційної польової солдатської каші. Бенкет проходив в одному з міських закладів харчування.